куди їдеш? То є дорога, сини, їдь на гарну ось. Матвію! Матвій, їдь ось тут, будь ласка. Ми легких шляхів не шукаємо. Що їздить по дорозі? Вона й там. Матвій! Подивись на Матусю. Куди ти його тянеш, син? Шофу. То ось тут треба їздити, де асфальт. Давай покажи, як ти їдеш, я бабусі знімаю. Ми сіли. Дивіться, яка галявинка. Підсніжник, у нас дощ іде. Ви гляньте, скільки підсніжників, яка краса. Гляньте, яка неймовірна краса. Це ж просто шикардос. Дивіться. Краса неймовірна. Невеличка моя закупка, що я купила. ВТБ я купила. Ось такий чайочок, він був на скидках по 23,90. Взяла собі творожочок, взяла діткам бананчики і взяла туалетний папір. Це я брала ВТБ і витратила 108 гривень. Все тут. Взяла ось такий Veggie Vita Detox Active Tonic Fresh для обличчя. Здорове живлення для вашої шкіри. Так, ось тут у нас склад. То розбирається. Може заскринити і написати мені в коментарях, як склад. Взяла на заміну своєму тоніку. А зараз скажу, аромат такий дуже приємний. І в магазині ще у нас тут поряд взяла Вікусі ось такий мандемсик і дві кашки. І за чим я взагалі ходила? Я ходила в Watsons, купила собі фарбу для волосся, вирішила, все-таки прийшла весна, час фарбуватися. Беру завжди, мені подобається результат після цієї фарби, тому взяла. Це якийсь новий відтінок, середній русий, я думаю, що буде дуже непогано. І взяла зубні щітки нам і малечі, Віки з Матвійчиком, напевно, вони виберуть собі, яка кому. Ось такі невеличкі покупочки в мене вийшли. Ціни не пам'ятаю. Фарба щось по 42 з копійками теж. А за тонік заплатила 35 гривень. Так що ось такі маленькі покупочки. Це в мене коровка. Ось так виглядає. Вона вже мені дала цвітоносик. Ось така малючка, гарненька. Це азіатик. Далі в мене ось така красуня. Вона мені дала дітку. Дітку там трошки, вибачаюся, пізніше покажу. Ось така вона сидить ось тут. Кинула коріння. Тут мій чармер. Росте. Так, тут мене без голови чекаємо на дітку. Вона вже відцвіла, ця красонечка. Ось мій Лас-Вегас. Ось вона, квіточка Лас-Вегаса. Ось він в такому подвійному горщечку. В подвійному горщечку.
Не бий, мамо, ні. Ой, сина, біжи, гуляйся. Ось його корінчики. Тут керамзит кора в мене. Він сидить і, до речі, доволі непогано. Дав два листочка. Там ще одна малючка. Купляла в розмірі 1,7. Минулий рік вона просиділа, ні особливо. А це почала вже мені давати цвітонос. Це ще одна. Я сьогодні без назв. Теж цвітоносиком стоїть. Ось азіаточка. А ось ця красунечка мною була куплена на оцінці в Ашані. Теж довго хворіла. Мій чудовий попушка. Ось він ростить листочок. Ростить листочок і корінець. Ось там ще одна азіаточка теж із цвітоносиком. Ось красуня Каралова така. Купувала в магазині теж. Нібито вроді оцінка. Ось ця оціночка біленька, орхідейка в закритій системі. Ось моє таріння, яке цвіло. Ось він тут стоїть. Це моє, до речі, біла в мене з ось таким цвітоносиком. Ось це в мене також біла, ось її цвітонос. Тут якась падлюка, чи то я щось відірвала, чи що. Це Амстердам. Мій, теж рятую його. Ось росте ось така красуня, ось її квітонос. Так, Матвій, ось теж з Ашана Ренні Машечка, вже які хочеш цих, ну, вроді би, як ми відходимо. Ось Матвійчику сина. Сина. Тут у мене ось така станція, тут у мене помічник, який намагає налаштувати. Да, ось дві азіаточки. Ось така ось дороженька, теж трошки була її корінчики припортила, але вони ростуть. Ось Мінька Зашана теж відходить. Дві мінічки в груповій посадочці. Ось діточка від той, що я першу показувала. Там теж метелик на реанімашці. Ось тут малюк, теж дітка від'єднана. Ось це моя кракозябра, невідомо, тут одні дітки, дітки, дітки. А ось тут теж я купувала на оцінці. І вона тепер росте і дала мені ось такий неймовірний цвітонос. А ось ця радість, теж забрала її геть практично, не живу, не мертву. Вона скинула всі практично листочки, залишився ось один старий. Але ви гляньте, вона там. Дає дітку і листочки новенькі. Що ось така краса у мене на підвіконні. Тут у мене рожева підсвітка ось така. Але зараз сонечко я її вимикаю. І ось такий орхідейний рай у мене в кімнаті на підвіконні. Наша Марго полює на Кешу. Ось там Кеша сидить. А там Марго. І гляньте, хто вдома сьогодні? Сьогодні в нас понеділок, 5 квітня. І ось цей мужчина сьогодні вдома. Чому ти вдома, розкажи? Любив. Один. Да. Всім привіт. Да. Я продовжую. У нас не сталося відео в п'ятницю. Не знаю, чи вийде сьогодні в понеділок. Матвійчик вдома. В неділю, у суботу, в неділю, в 3 години ночі. Ми почали рвати і виявляється така процедура. Кеша! Така біда сталася з усіма нашими дітками, хто був у п'ятницю в садочку. Всіх однакові симптоми і різниця в рвоті там пару годин. Тому сьогодні ми ще вдома, вчора вже на вечір було все добре, сьогодні ще ми вдома, а завтра побачимо. Так що... Сьогодні вже Вікусю нас забере бабушка Оля, а я з Матвійчиком. Дуртом. Так що побачимо, що у нас сьогодні вийде. Я вже пропилисосила, Матвійчик те, що можна було, перекусив. От, і зараз ми з ним дивимося, поки
мультики, поки мама допиває каву. Що всім гарного дня. Продовжуємо відео, яке буде, не знаю. Матвійчику! Раз! Мамин спортсмен. Це хто біжить? Це хто прибіг? Це ж Вікусю? Включила. Розказуй, що ти робиш. Катаєшся? А кого ти чекаєш? Вікусю. Скажи, Вікуся. Доня. Вікуся Доня? А ти хто? Матвій хто? Матвій синочок? Мама бив. Ти маму бив? Да, я. Ужас. Ось таким були наші дні на лікарняному. Матвійку вже краще. У нас після ротовірусної з'явився ще бронхіт, і ми лікували бронхіт, тому так довго нас не було. Заболіла ще Вікуся після Матвія. Вікуся тиждень була на лікарняному. Підхватили і ми з чоловіком трішки, нам перепало. Тому ми повертаємося, ми повертаємося у звичний режим. Дякую, що ви нас дочекалися. Мені дуже приємно в інстаграм дівчатка писали. Оксаночка, дякую, що за цим вже сумуєте. Тому ось таке збірна селянка відео за всі дні. Так, коли ми хворіли. От, за ті дні, які ми хворіли. І я гадаю, що ми вже повернемося до звичного нашого режиму. І будуть наші відео у звичному режимі. Тому на сьогодні всім кажемо па-па-па-па. Па-па-па. І до нових зустрічей. Все, дякуємо, що ви були разом з нами. Па-па-па-па. Па-па. Ти кажеш пока-пока? Па-па-па. Па-па-па.